Всім привіт! З вами програма «Вулиця». Сьогодні ми вас запрошуємо на одну з невеличких вулиць обласного центру Прикарпаття, яка названа на честь Михайла Павлика. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Вулиця Михайла Павлика сполучає вулиці Івана Франка та Богдана Лепкого. Є однією з трьох вулиць-перемичок між ними. Але якщо інші так звані перемички вулиці Гнатюка і Коперніка існували вже перед Першою світовою війною, то ця значно молодша і прокладена в 1920-х роках. Саме тому вона прокладена планомірно, пряма як струна. Перша її назва імені полковника Висоцького. В історії Польщі були десятки визначних людей, що мали прізвище Висоцький, у тому числі військовики. Але вулиця названа, напевно, ім'ям Петра Висоцького, учасника антиросійського повстання 1831 року, який при обороні Варшави від царських військ командував полком, а був поранений і взятий у полон. Засуджений до страти, що була замінена 25-річною сибірською каторгою. За німецької окупації вулиця одержала ім'я Вітовського. З відновленням радянської влади після війни вулиця названа ім'ям російського письменника Максима Горького, якого за традицією представляли як великого пролетарського письменника, засновника соцреалізму. При своїй безсумнівній прогресивності цей майстер пера вважав українську мову всього лиш наріччям російської і вважав недоречним переклад своїх творів нашою мовою. Від початку 1990-х років це вулиця Михайла Павлика. Хоча вона й перейменована в часи, коли представником президента України, тобто першою людиною в області був Василь Павлик, його ім'я не має стосунку до назви вулиці. Вона названа ім'ям його знаменитого однофамільця Михайла Павлика. Михайло Павлик – наш земляк, громадсько-політичний діяч, публіцист і письменник. Він народився в селі Монастирському, тепер у складі Косова. Навчався в гімназіях Коломиї і Львова. Після вступу до Львівського університету у 1874 році познайомився з Іваном Франком. Замолоду перебував під впливом москвофілів. Під впливом Михайла Драгоманова перейшов на національні і соціалістичні позиції. Спільно з Іваном Франком видавав журнал «Громадський друг», альманахи «Дзвін» і «Молот». За свої політичні погляди був 30 разів засуджений і 5 разів ув'язнений. Рятуючись від чергового арешту 1879 року, виїжджав до Женеви, де разом з Драгомановим і Подолинським, засновником Української радикальної партії, видавав її органи «Народ», «Хлібороб», «Громадський голос». Автор низки повістей, численних оповідань, видавець листування і творів Михайла Драгоманова. Після виникнення вулиця була швидко забудована. Практично всі будинки – це добротні житлові двоє-триповерхові кам'яниці міжвоєнного періоду. Хоч і потребують ремонту, принаймні зовнішнього. Радянський період тут майже не представлений, а ось будинки новітні періоду незалежності на вулиці вже є. Тут розміщені станична та окружна управа пласту Національної скаутської організації України за зразком міжнародного скаутингу. Це будинок номер 10. Та дитяча художня школа – це будинок номер 17. На початку вулиці у вересні 2008 року встановлена меморіальна дошка Михайлові Павликові
скульптор Володимир Довбенюк. Вулиця Павлика хоч і не є великою в центральній частині міста Івано-Франківська, але, звичайно, має свою цікаву історію. Крім приватних будинків, тут розташовані, нагадую всім вам, і пластова домівка та Івано-Франківська художня школа. Творчий колектив нашої програми бажає вам всього найкращого. З вами була програма «Вулиця».